Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Ні, друзі, може, це не концерт, це програма «Ранковий настрій». Ти чар зілля шукала, зараз співає так. Сонце руту знайшла і мене щарувала. А далі ви знаєте тексти, не будемо співати. Так, це програма «Ранковий настрій». Просто сьогодні ми згадуємо Назарія Яремчука, видатного українського артиста, співака. Днями він міг би святкувати свій день народження, 30 листопада. Але сьогодні, чому згадали ми саме сьогодні? А знаєш чому? Тому що сьогодні він буде тут, в нашій студії. Так-так, це не помилка. Він прийде в особі своїх двох красенів синів, своєї гордості, своїх нащадків. І ми згадаємо все про легендарну людину. Абсолютно ексклюзив, тому не пропустіть. А ще сьогодні тут буде прем'єра нового українського короткометражного кіно, цікавої картини, комедії про людей, а лише для глядачів «Ранкового настрою», тому не пропустіть. Ну і, звісно, неймовірна колекція антикварних інструментів. Сьогодні буде дуже цікаво, просто неймовірна програма. Обов'язково дочекайтеся, не пропустіть жодного моменту. Ну, а для того, аби вам краще все це могло довести, ми вам радимо, звичайно, вгамувати свій апетит. А що може допомогти краще, ніж рубрика «Просто і смачно»? Правильно, нічого, тому дивіться. Якщо ви не встигли записати отой рецепт з рубрики «Просто і смачно», то не біда. В інтернеті все зберігається вічно. І на наших сторінках у соціальних мережах. Ми є у Фейсбуці, Інстаграм, Телеграм і Твіттер. Підписуйтесь, пишіть коментарі. І ще не забувайте, що у нас є канал на Ютубі. Па-па-ра-пам! Всі випуски там є. Якщо ви щось пропустили, заходьте, дивіться, коментуйте. Ми спробуємо вам відповісти на ваш коментар. І будемо вам піднімати ранковий настрій. Слово «Ранковий настрій» продовжується. Згадаємо, у кого сьогодні День ангела, то є важливо.
важлива тема. Сьогодні святкують свої іменини Олексій, Борис, Іван, Марк, Максим, Яків, Федір та Прасковія. Фух, спробуйте запам'ятати і нікого не загубити. Спробуйте тепер привітати всіх знайомих, тому що я певен, серед тих імен є багато людей, кого ви знаєте. То зараз пишіть смски, все. Ну і щоб нікого не забути, не загубити, треба вести статистику. І от є такі люди, які професійно займаються веденням статистики. Є навіть спеціальна служба в Україні, вони аналізують, вони все це роблять. Укрдержстат називається така штука, скорочена. І от сьогодні люди, які працюють в цій установі та взагалі до статистику, святкують своє професійне свято. Друзі, зі святом вас! Ми вас вітаємо. І я знаю, що дата сьогоднішня, вона була обрана не випадково. Тому що у 2001 році, саме цього дня, почався перший всеукраїнський перепис населення. Наступний ми досі чекаємо. Сподіваюсь, дочекаємось. Але всю цю історію зараз подивимося у сюжеті. Увага на екран. Видите, когда вы хотите, вы умеете работать. Так я вообще люблю свою профессию. Я считаю, что без статистики вообще не жизнь. Так, каторга какая-то. Да. І справді, уявити сучасне життя без статистичної інформації неможливо. Сьогодні в Україні професійне свято відзначають працівники цієї галузі. Дата обрана не випадково. Саме у грудні 2001 року проходив перший всеукраїнський перепис населення. Вітчизняна статистика має багату історію. Перші офіційні збори даних відбувалися ще за часів Київської Русі. Пізніше власну статистику складав гетьман Богдан Хмельницький, робив перепис козацького стану. Нині ж головною у підрахунку даних в Україні є Державна служба статистики. Щороку її спеціалісти вивчають тисячі різноманітних показників. Завдяки їхній роботі ми дізнаємося про статистику цін, населення, бюджетів та багато іншого. А всі підсумки статистичних розробок у тому чи іншому вигляді надаються органам управління і засобам масової інформації. А всі дані регулярно оприлюднюються в газетах, на радіо та телебаченні. І якщо про щось статистика не говорить, то багато в чому через те, що розуміє важливість точної інформації. Жень, як не крути, а статистика потрібна річ. Згоден, допомагає слідкувати абсолютно за всім, навіть за кінопрокатом. Катя, ось тобі питання про кіно і за кавикою. Ти знаєш, як завжди в тебе так. Да, ти знаєш, який найкасовіший фільм у світі за всю історію кінопрокату? Знаю. А? Це мій улюблений кінороман «Віднесені вітром». Ти диви. За всю історію свого існування він зібрав понад 3 мільярди доларів. І я вважаю, що це не межа. Нічогенька собі така прибавочка до зарплатні, так? Вчися знімати кіно, будеш мати прибавку. Я не знаю, як знімати кіно, але я знаю того, хто вміє і знімає кіно. І доволі успішно причому. То клич сюди. Олександр Нуфрієв, актор та режисер. Сьогодні у нас в гостях. Олександре, доброго ранку. Доброго. Вітаємо вас, Олександре. Будь ласка, сідайте. По-перше, дуже раді бачити сьогодні перед камерою, не в ролі актора і не за камерою, в ролі режисера. Відпочивайте. Отлично. Ну, насправді ми прийшли проходити у вас кастинг, бо ви постійно щось знімаєте, таке знімаєте, знімаєте і успішно. І воно постійно якісь там нагороди бере. Зараз нам про це розкажете. Окей, а можна трохи взагалі про діяльність, тому що крім акторської діяльності, да, причому такі, ну, багато де можна побачити. Mm-hmm. У серіалах, у кіно можна побачити. Крім режисерської діяльності, знову ж таки, серіали, кіно знімаються і свої власні проекти. Є ще діяльність, я б сказав, така більш навчальна, менторська, лекторська. Це були, чому були, далі поговоримо, майстер-класи з успішного проходження кастингами акторів. Зараз робота починається для режисерів, тих, хто створює кіно. Коротше, життя насичене дуже взагалі. Так от, почнемо спочатку. Акторська робота взагалі, з чого почалася? Був якийсь там спонтанний вступ чи щось привело? Ну, в принципі, по образованию я режисер, окончил наш Київський театральний інститут, і актерство для мене – це дополнительна функція. Я не займаюся цим, ну, не отношусь к этому слишком серйозно, просто когда есть возможность, я снимаюсь, особенно если у друзей, у других режисеров, для того, чтобы еще параллельно посмотреть какие-то фишечки, что-то для себя, как для режисера привнести. И, кстати, очень много моментов, которые я действительно на чужих площадках видел и потом использовал в работе. Поэтому это как бы дополнительная функция. Основное это все-таки режиссура, то, чем я занимаюсь серьезно, и то, к чему я отношусь более чем серьезно.
Вот уже 5 с лишним лет я это делаю, снимаю сериалы, снимаю короткометражные фильмы, и более-менее вроде бы у меня это получается. И от, до речі, про короткометражне кіно. Ви щойно зняли новий фільм, нову комедію, яка називається «Магазинчик». Да. Розкажіть нам про це. Я знаю, що там у вас головна героїня така цікава, дівчинка. Така талановита, що ми дуже про неї багато хорошого говорили. У нас, ну, у меня, в принципе, такая фишка, люблю я снимать короткометражные фильмы в свободное от основной работы время. Делаю я это в свое удовольствие, со своими друзьями, за собственные деньги, поэтому никому, в принципе, ничего не должен, и спрос у меня небольшой, но фильмы получаются достаточно неплохие. Это «Магазинчик», это лирическая комедия, она уже смонтирована, уже черновой монтаж есть, вчера буквально я его отсмотрел, внес правки, отправил режиссеру монтажа для того, чтобы он там подправил, переделал, должно получиться, мне кажется, достаточно душевно, мило, местами даже смешно. Вот. Ну, а актеры у меня там снялись самые прекрасные, все профессиональные, любимые. Главную роль сыграла лучшая актриса года 2019 в Украине Нина Набока. О, я ее дуже знаю, дуже люблю. Вот. Она сыграла главную, за главную роль, в принципе, под нее сценарий и писался. И с ней в паре начинающая девочка, прекрасная Кристина Ушицкая, очень хорошая, замечательная, талантливая девочка. Они, по-моему, замечательно сработались, и должно получиться что-то действительно очень яркое, интересное, веселый, добрый, и с удовольствием вас приглашу, когда будет премьера этого фильма. Мы с удовольствием дочекаемся запрошения, с удовольствием прийдемо на премьеру. А до слова, из того, что сдалося нарити до визуального ряду «Магазинчика», есть тизер-бэкстейдж, можно его так назвать. Він в мене є, прошу дати зображення зараз на екран і подивитися взагалі, про що йде мова. Прокоментуйте хоча б трошечки цього закулісного процесу взагалі створення фільмів. Ну, коментировать, конечно, этот тизер снимал мой друг, замечательный режиссер начинающий, вернее, он уже сложившийся профессиональный режиссер Иван Шоха, очень талантливый парень, у которого, кстати, тоже недавно была премьера его короткометражного фильма. Он выступил режиссером и оператором этого бэкстейджа. К сожалению, конечно, смотреть его лучше всего со звуком, потому что там много юмора, музыка прикольная. А дайте нам трошки голосу. Но, в конце концов, все, кто хочет, может посмотреть его в интернете, в ютубе, он залит в свободном доступе. Это, собственно, то, как происходили съемки. Поучаствовали в этом проекте, который, я уверен, получится веселым, жизнерадостным, добрым, смешным, ну, таким, каким, собственно, и должна быть настоящая лирическая комедия. Кто-то знает, это гарная киношная традиция разбивать тарелку перед съемками. Это наша главная героиня, девочка, самая юная наша героиня. А теперь на счет три мы раскокаем нашу прекрасную тарелку. Итак, внимание. Раз. Это тоже один из членов команды. Три. Охрана на площадке. Ох, вы интриган. С первого раза разбилась тарелочка. Да, я уже наученный горьким опытом. Когда-то я бил 5 раз, и потом на этом проекте, с этого проекта вынужден был уйти. Теперь я разбиваю с первого раза все. Начали! Ну, с первого раза. Все как треба взагалі. Вся наша творческая группа. Ну, одразу видно профессионала. Умеет быть тарелкой. И вычухалась. И вот она всех учит. Тоже одна из наших актрис. И подружку свою получает. И она такая вся всезнающая. Она жена, бывшая жена полковника, вдова. Поэтому у нее статус есть свой. И она такая... Элементы работы режиссера с актерами. А где снимали, где были съемки? В Пуще-Водице договорились с «Магазинчиком», сняли его на целый день. Было очень сложно снимать, потому что снимали в выходной день. Там такое жирное место, все пытались сломиться. И там кадр был смешной, когда вот эта вот актриса стояла снаружи и делала знаки продавщицы через стекло. А мы снимаем из магазина, видим ее, и видим, что сзади подходит покупатель, которого не успели перекрыть наши помощники. Он ломится в магазин, она его втирает в сторону, он с другой стороны, она его в другую сторону. В общем, короче, он не понял, что происходит. То надпись «Магазин закрыт» — это для людей других, для которых эта надпись вообще никакой реакции не производила. Они все равно ломились без проблем. Ежа справжня через Да, все по-настоящему. Приходилось отключать холодильники, но мы очень благодарны хозяину магазина за то, что он пошел на эти... условия, что все, как бы, и согласился и убрать холодильники, отключить их, они по звуку нам мешали. В общем, ну, зрозуміло, вот это тоже наши 3 героя. Знайомі все обличчя, до речі. Талантливые, известные друзья, товарищи, без которых кино бы не получилось.
Але зараз часи вже не ті. Коли плануєте прем'єру? Я не загадываю на самом деле, потому что никто меня в задницу не гонит. Я могу делать это, когда захочу. Пока что задача сделать кино. Кино смонтировано, оно должно быть исправлено, ну, замечания внесены. Далее должен поработать с ним композитор, потому что очень много будет зависеть от музыки. После этого уже общее сведение по звуку, цветокорректировка, и тогда кино будет полностью готово. Я показываю его группе. Когда группа сказала: «Ой, классно, замечательно, давай», тогда я уже назначаю премьеру. Ну, я так ориентировочно думаю, может, в районе своего дня рождения. У меня день рождения 8 марта. А кто бере на себя ответственность композитора? Прекрасный композитор Владимир Мельченко. Володя Мельченко. Мы с ним дружим давно уже. И для многих моих фильмов он писал музыку. Поэтому мы с ним, он постоянно на связи. Мы с ним обо всем договорились. И задача только показать ему и отдать видео, чтобы он уже конкретно писал музыку четко под видео. Вихід магазинчика – це просто якась утопія, тому що зазвичай є якісь строки, назначені дати прем'єри в кіновиробництві, всі якось спішають, не встигають, щось дороблюють на колінках. Це коли знімається, допустим, за гроші государства, є там продюсер, і конкретно намагаються показати це кіно, там конкретно все назначити, тоді так. А так як я знімаю за свої, я взагалі можу через 2 роки прем'єру зробити. Але я цього робити не буду. Ні, хороша ложка к обіду. Зараз якраз народ в курсі, чекають, чекають, і думаю, що весна как раз идеальное время для того, чтобы провести премьеру яркой, веселой, лирической комедии, которая поднимет настроение и добавит немножко позитива в нашу жизнь. Ну, вы же нас запросите, так? Обязательно. Обязательно. Думали уже про майданчики, на яких может взагалі статися премьера? У нас как обычно делается, премьеры часто проводятся на каком-то кинофестивале. Да? Какой-то крутой кинофестиваль принимает твое кино, и на этом фестивале проводится официальная премьера. Я так не делаю. Мне хочется, мне фестивали, это все замечательно, это все здорово, это нужно, и в принципе для фестивалей в том числе снимаются эти короткометражные фильмы, но мне намного интереснее пригласить полный зал зрителей. Когда ты арендуешь за свои деньги большой зал, туда приходит 1500 человек, и они наслаждаются, смеются, аплодируют, и все это как бы у тебя на глазах, и ты это все сам организовываешь, готовишь, переживаешь, приглашаешь людей, нервничаешь, это здорово. Когда это где-то там, на каком-то фестивале, и кто-то сам, другой занимается всем этим, мне это неинтересно. Поэтому премьера будет в Киеве, премьера будет в каком-то большом зале, возможно, это будет даже Красный зал Дома кино, так как там уже мы проводили показы, там 650 мест, замечательная локация в центре Киева, и вход будет точно свободный. А можна питання таке відверто? Навіщо все це? От я хотіла також це запитати. За власні гроші знімаєте, за власні гроші там робите прем'єру. А здавалося б, ну дійсно, режисер, який працює доволі довго вже в ровному кіно, можете спокійно собі там знімати серіали, знімати фільми там за якісь продюсерські гроші і робити кар'єру. Але ж ні, але ж вкладаєтеся самі. Навіщо? Коли ми знімаємо гроші за продюсерські фільми, за продюсерські гроші, знімаємо серіали або там повнометражні кино, ну я пока что полнометражного не снимал, поэтому говорю только за сериалы. Я не могу проявлять свое творчество. Я вынужден действовать в рамках, которые мне выставляют. Рамки бюджета, рамки нашего там канала, на котором показываются, для кого это делается, сценарий не я пишу, мне его дают, и я не могу его сильно менять, даже если мне там что-то жутко-жутко не нравится. Потому что все это ограничено. Режиссер в таком производстве фактически техническая единица, который должен из этого всего сделать что-то более-менее симпатичное. Мне, как творческому человеку, хочется самореализации, мне хочется сделать то, что будет лично мое. Этот фильм «Магазинчик», сценарий написан мной, продюсер я, деньги мои, режиссер я. Что хочу, то творю. Я делаю свое кино для зрителей в первую очередь, не для критиков ни в коем случае, для зрителей. И я хочу поднять настроение людям, хочу, чтобы они посмотрели, чтобы они получили позитивный заряд. Вот это моя цель. Когда я получаю от зрительного зала аплодисменты в финале, а если не дай бог или дай бог, зал еще на премьере встанет и стоя аплодирует, что было, допустим, на премьере «Заиньки», предыдущей моей короткометражной комедии, то, извините, за это можно выложить все деньги мира. Плюс это участие в кинофестивалях, фестивальная история, что, соответственно, повышает мои рейтинги среди режиссеров других и дает возможность снимать более серьезное кино за более серьезные деньги. Плюс это опыт, который нарабатывается именно съемками короткометражек, который позволит мне в дальнейшем перейти на что-то более серьезное. Я накачиваю мускулы, наращиваю. И на это не стоит жалеть деньги, потому что это вкладывание денег в самого себя.
Пане Олександре, я знаю, що ви успішна людина, багато хто вже вас знає і всі хочуть потрапити до вас у кіно. Багато хто, навіть є в мене такі знайомі. Скажіть, будь ласка, ви проводили... Ну, у вас всі шанси є, так продовжуйте. Ви проводили майстер-класи для акторів. Чому? Навіщо вам це потрібно? Те ж саме питання. Це дуже хороший вопрос. Проблема була в чому? Коли я почав знімати серіали, я столкнувся з тим, що дуже багато акторів, приходя на зйомочну площадку, допускають якісь абсолютно ідіотські помилки. Технічні навіть. Ну, сейчас это долго перечислять, они не понимают, с кем как общаться, они не понимают, как себя вести, кому с каким вопросом идти, они не понимают, почему важно там, допустим, идеально выучить текст, зачем это нужно, думают, что это так, ну, пришел там, чего-то отговорил своими словами и нормально, не понимают, что такое там разные дубли, почему важно, если ты на общем плане сделал все вот так, вот повторить точно так же на крупном, на среднем, на всех остальных планах. Так их же начать в институте. В том-то и дело, что в институтах их этому не обучают. В институтах дают в основном, задел идет на актерское мастерство. Их учат быть актерами хорошими. Их учат творчеству. Технических моментов никто им не преподает. И когда они приходят на съемочную площадку, они начинают делать технические ошибки в основном. И мои мастер-классы в основном касаются технических моментов. При этом, будучи классными актерами, талантливыми, и этим закрывают себе путь в дальнейшее. А потом сидят и думают, почему никто не приглашает, почему мне не дают ролей. Да потому что ты неправильно себя ведешь, и не ты виноват в этом. Виновато отсутствие информации у тебя. Когда я с этим столкнулся, увидел это много-много-много раз, устал, у меня нет времени на съемочной площадке, ограничен по времени, не могу каждому объяснять его ошибки. Я решил это все суммировать, объединить и сделал первый мастер-класс, который получился достаточно неплохой, собрал людей. Дальше на протяжении нескольких лет я проводил мастер-классы, на которых в общей сложности побывало несколько сотен человек, там под 1000 в общей сложности на них побывало. И я тогда решил на основе этих мастер-классов написать книгу «Как попасть на съемочную площадку, избежав досадных ошибок». Первый тираж 500 экземпляров за несколько месяцев просто улетел. Я допечатал второй тираж, і зараз від нього залишилось порядка 100 книг. Повний метр взагалі. Ну, зрозуміло, що є короткі метражки, є «Зайнька», яка там, ну, всіх на вухах, на вухах її бачили, і вона має заслуги. А «Магазинчик» зараз виходить. А повний метр поки що... К сожалению, для полного метра мне нужно больше копить денег, отказывать себе в завтраках, обедах и ужинах, поэтому полный метр без помощи тех же пресловутых продюсеров снять тяжело. У меня есть сценарий, психологического триллера «Игра», сценарий, который я потом переписал в пьесу, и эта пьеса идет в театре «Почайно», совсем недалеко от вас, кстати. Прекрасная пьеса, прекрасный спектакль, который я вам очень рекомендую посмотреть. Написали мы с Ириной Тетерой вместе книгу, издали, который называется «Игра», психологический триллер на основе сценария. То есть со всех сторон я захожу к этому полному метру, и даже уже там несколько раз пытались, с продюсерами общались, уже договаривались, просчитывали, и вроде проект несложный технически и финансово, но как-то что-то не складывается, как-то что-то не получается. Ну, я знаю, что нас продюсеры дивляться. Увага, Олександр Онуфрієв, чудовий режиссер, має повний метр, успішний вже, до речі, тому просимо. Большое спасибо, если что, одна из ролей. Підґрунтя, до слова, вже зроблено. П'єса є, книга є, з чим працювати маркетологам також є, тому лишається лише знімати. Ну і я так розумію, що повертаємося до коротких метрів і піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Взагалі ми бажаємо вам успіху. Спасибо огромное. Дякую. Ви молодець і приклад для багатьох у нашій країні. Саш, велике дякуємо дійсно за час, дякуємо за те, що відверто відповідаєте на питання, без різноманітних ухилянь, як ми це любимо постійно робити. Це дійсно, це вартує того, щоб спілкуватися з людиною. Окей. І, до речі, про кіно. Сьогодні день народження святкує відома радянська заслужена актриса Ніна Русланова. Ми бажаємо Ніні багато міцного здоров'я, творчої наснаги і присвячуємо їй рубрику «Життя чудових людей». Народна улюбленниця, яка зіграла у десятках культових фільмів, таких як «Циган», «Афоня», «Генеральська дружина», ролями у кіно актриса розповідала свою історію життя. Ніна Русланова святкує 74-й день народження. Історія життя майбутньої артистки почалася у лютому 1946 року. Її у віці, ймовірно, 2 місяців знайшли на порозі дитячого будинку в Богодухові на Харківщині. Дитинство маленької Ніни проходило в дитячому будинку, де вона постійно приймала участь у різних святкових заходах і мала прекрасний голос. Вихователі казали, співає, як Лідія Русланова. Як вона пела цьому Паратову? Он говорил мне, будь ты моею, и с
стану жить я, страстью сгорая. Тому дівчинка взяла прізвище співачки і день народження обрала також сама – 5 грудня. Закінчивши школу, майбутня артистка пішла навчатись на маляра-штукатура. Але фарбувати стіни не довелося. З поради подруги у 1963 році вступила до Харківського театрального інституту. Одного разу приїхали вчителі зі Щукінського училища і були здивовані грою Ніни. Тому запросили її до Москви у своє училище, яке вона закінчила у 1969 році. Будучи студенткою другого курсу, дебютувала у кіно в картині «Короткі зустрічі» Кіри Муратової. Закохана дівчина Надя запам'яталась глядачам, і пропозиції на нові ролі посипалися одна за одною. Всі режисери і актори мріяли познайомитись з молодою акторкою і запросити її в свою картину. На одній з таких зустрічей режисер Олександр Бланк після першої розмови з дівчиною сказав: «Так це ж справжня Катька Аеропорт». Саме ця роль стала візитівкою актриси. Особисте життя артистки було яскравим. Першим її чоловіком і батьком дочки Олесі був юрист і підприємець Геннадій Рудаков. Дівчинка народилася у подружжі в 1976 році. Ніна і Геннадій довго не наважувалися на дітей через вроджену ваду серця, яка була діагностована у Русланової ще в юності. Але батьки чоловіка знайшли досвідченого лікаря, що не побоявся прийняти пологи. На початку 90-х Русланова та Рудаков розлучилися. Як зазначала сама Ніна Іванівна, це сталося через її різкий характер і прямоту. З другим чоловіком Ніна Русланова живе вже більше 30 років в цивільному шлюбі. Її обранцем став оператор Рафкат Габитов. У свій 74-й день народження народна артистка Росії Ніна Русланова доглядає онука і збирається відкрити спеціальний дитячий табір для того, щоб познайомити дітей зі світом кіно. Если радует утро тебя, если в пышную веришь примету, хоть на время, на миг полюбя, подари эту розу поету. Ну, дуже талановито. Троянди в мене нема, але Афанасій Фет дійсно геніальний поет. Сьогодні взагалі, ти знаєш, Жень, якась нібито комета творча по небу пролетіла. Вдарила тому, що... тебе і ти почала читати вірші? Так, і то може бути. Сьогодні народилася величезна, безліч творчих особистостей. А, тобто Афанасій Фет. Так, і Федір Тютчів сьогодні святкують день народження. Зрозуміло. Особисто мені здається, що секрет вдалого декламування віршів – це хороша дикція. Ну така хороша, чітка дикція. Ну в мене нормальна, що скажеш? Хороша? Дуже добре. Дуже добра дикція, тим паче, що звукорежисери похвалили. Так от у Діни Бернацької також хороша дикція, тому що вона декламує новини. І новини вона декламує дуже добре, інколи краще, ніж вірші. Тому, Діна, розкажи нам, будь ласка, що нового сталося останнім часом, тобі слово. Доброго ранку, Женю, доброго ранку, Катю, доброго ранку, країну. На календарі 5 грудня мої колеги підготували уже найактуальніші новини, і я готова з вами ними ділитися. Отож, президент України Володимир Зеленський збирається підняти на нормандській зустрічі питання обміну всіх на всіх та хоче повернення утримуваних українців до Нового року. Про це він заявив під час спільного брифінгу з прем'єр-міністром Швеції Стефаном Левеном, який прибув до Києва з офіційним візитом. «Укрпошта» забезпечить доставку пенсій та субсидій у 2020 році за новими тарифами. Зазначається, що нові фіксовані тарифи дозволять «Укрпошті» утримувати багатотисячну мережу відділень та забезпечувати надання всіх необхідних сучасних послуг на території всієї країни. Зокрема, в сільській місцевості, де мешкає понад 15 мільйонів українців. Вже з 1 січня 2020 року вартість послуг доставки пенсій та субсидій у місті становитиме трохи більше 1% від суми відповідної виплати. А у селі та селищі міського типу – 2,5%. Повідомляється, що за цей час команді «Укрпошти» вдалося збільшити свої доходи, комп'ютеризувати відділення, впровадити нові діджитальні рішення, а також покращити якість наданих послуг та міжнародне визнання. 12 областей України вже додані до Є-реєстру дозвільних квитків на заготівлю деревини та відображаються на карті заготівлі деревини. Про це повідомляє прес-служба Державного агентства лісових ресурсів України. Так, на сайті пілотного проекту Держлісагентства «Ліс у смартфоні» оприлюднено інформацію про 33 тисячі виданих лісорубних квитків.
Верховна Рада у другому читанні ухвалила зміни до закону про ринок електричної енергії. За проголосувало 274 нардепи. Законопроект викликав бурхливе обговорення перед ухваленням. Його з трибуни Верховної Ради представив голова Комітету з питань енергетики та ЖКХ Андрій Герус, який наголосив, що норма є забороняючою та убезпечує Україну від постачання електроенергії з Російською Федерацією за двосторонніми контрактами. Водночас народні депутати, які не підтримують цю правку, наголосили, що норма дозволяє експортувати російську електроенергію через Білорусь. За словами Гераса, обсяги імпорту електроенергії з Білорусі наразі становлять 1,5% від усього обсягу імпорту. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет анонсував законопроект про спрощення взаємодії з податковою, зокрема, щодо скасування книги обліку для ФОПів, які не є платниками ПДВ. Про це він написав у своїй сторінці у Фейсбук. З його слів, цього тижня було зібрано чи не рекордну кількість підписів за цей законопроект від депутатів з усіх фракцій. Деталі дивіться у вечірньому випуску Prime Analytica. В якій галузі в Україні працює більше всього людей? Статистика дня. Так, міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Малованов розповів, що найбільше українців працює в торгівлі, сільському, лісовому та рибному господарстві та промисловості. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук, а також додав, що найменше людей працює у сфері інформації та телекомунікації. До новин спорту. Нам є чим пишатися. Українка отримала золото. Так, представниця української легкої атлетики Софія Ярмчук перемогла на змаганнях Best Woman, які приймав Рим. Софія Ярмчук подолала 10 кілометрів всього лише за 32 хвилини 45 секунд. На зимові свята в Україні призначили вже 19 додаткових поїздів та продовжили маршрути 7 поїздів, повідомляють у прес-службі «Укрзалізниця». Загалом до зимових свят «Укрзалізниця» планує призначити 35 додаткових поїздів. В Україні 5 грудня очікується погода переважно без опадів, однак у східних областях місцями невеликий сніг. Тому бережіть себе та одягайтесь тепліше. Колеги, це усі новини на цю мить. Далі буде більше, тому я йду готуватися. Зустрінемося. Діно, дякуємо за висвітлення останніх подій. І нагадаємо, що все, що ви тут бачите, можете подивитися іще раз на наших сторінках у соціальних мережах. Це Facebook, Instagram, Telegram та Twitter. Це для потеревенити. А подивитися і покоментувати – це YouTube-канал. Підпишіться, поставте дзвіночок, не пропускайте нові відео. Ти знаєш, Женя, а я в інтернеті постійно дивлюся мультики. І більше за все я люблю мульти, звісно, кого? Уолта Дісней. І сьогодні цей відомий мультиплікатор, режисер, також ювіляр, святкує день народження він. Творча комета продовжує набирати оберти. Літає і всіх запалює. Насправді це дуже видатна постать не тільки в світі мультиплікації, а взагалі в світі світового мистецтва. І сьогодні, аби ви змогли час собі погуглити про те, хто ж такий Уолт Дісней, що він такого наробив, ми позбавимо вас на 10 хвилин дитячої уваги, тому що їх увага, ваших дітей, зараз буде до телевізора. У нас мультфільм. Не Уолта, але також гарний. Кличте малюків, дивимося мультик. Ти знаєш, Женю, що кожен мультик спочатку був книгою або кіносценарієм. Тобто, як не крути, а без написаного на папері далеко ти не зможеш поїхати. Тож, наскільки актуальними є сьогодні паперові книги, запитаємо у книговидавця Тимофія Бусила. Сьогодні в нас в гостях. Доброго ранку, Тимофію. Доброго ранку. Як настрій сьогодні у вас? Добрий. Добрий. Видавця, я думаю, завжди має бути добрий настрій. Тим паче, що сьогодні паперова книга, мені здається, це щось таке особливе. І вже книга давно перейшла от просто рамки якогось там підручника, який можна почитати. Книги колекціонують, книги збирають, видавці змагаються один з одним в якихось палітурках, обкладинках та так далі, тому подібне. Отож, скажіть, будь ласка, як давно ви вже займаєтесь видавничою справою? Ну, розпочав видавничу справу мій батько ще в 91-му році. Давненько. Давненько. Ми позиціонуємося як, мабуть, перше приватне видавництво на теренах України. З тих, котрі вижили в цьому бурхливому, значить, в нашому світі 90-ті роки, 2000-ті роки. Вибороли своє існування. Вибороли, да, і до сих пір. Якби працюємо і сподіваємось, радуємо наших читачів новими новинками. А чим ви нас прийшли порадувати сьогодні? Розкажіть, що це? Це не так давно, десь декілька років ми започаткували серію книг про мистецтво.
Саме. Це ми любимо. Да. Ми довгий час займалися навчальною літературою і багато зробили словників. А ось ще вирішили якби, зробити такий напрямок нон-фікшн саме про мистецтво, про музеї, про картини, про живопис. І перша книга була «Це мистецтво, розуміти мистецтво». О, дуже важлива книга взагалі, тому що розуміти мистецтво – це дійсно мистецтво. Показати на камеру, ну, тут така жіночка така, ну, це ж мистецтво. Це Сальвадор Далі. Сальвадор Далі, так. Так, звичайно. Ганна Володимир, Володимирська Ганна. Мистецтво, розуміти мистецтво. Це взагалі, якби, такий арт-гід по музеях світу, про мистецтво кінця 19-го, початку 21-го століття, про картини, як себе поводити в музеях без гіда, як відрізняти різні напрямки живопису, тобто це імпресіонізм або там живопис, там, це, і, тобто, якби взагалі про мистецтво, про музеї. Це для любителів, в принципі, для фанатів художнього мистецтва, так що можна, скажімо так, в колекцію собі додати. Я відкрив і одразу потрапив на Вінсента, тому тут дійсно можна закохатися в його роботи і продивитися, як вони виглядають. Тут охоплене від античних часів і до сучасного мистецтва, тобто, як розумієте, теж старовинні картини відродження. Епоху відродження і сучасне, звичайно, теж. Це ми говоримо про нон-фікшн літературу, так? Да. Яка, в принципі, ну, художня література є художня. Там прочитав роман, прочитав якийсь детектив, ну і все. А ця література, вона має якесь там зовсім інше призначення. І от я бачу, що останнім часом нон-фікшн дійсно починає завойовувати книжковий ринок. От судячи навіть з цьогорічного книжкового арсеналу львівського форуму видавців, так. Всюди нон-фікшн. Як думаєте, чому саме так? Ну, люди потребують, якби сказати, самонавчання, да, чомусь прагнуть навчитися щось зрозуміти, тому що романи – це добре, ми випускаємо теж багато художньої літератури, але це якби, ну, прочитали, да, там щось для себе там… Десь у Левчем там цитатки свої позначили. А нон-фікшн – це пізнавальна література, якби це люди само… Я от колись відносився скептично до нон-фікшн літератури, думав, та оце все ходять, там, показують, які ми розумні, все купуємо. Доки не придбав першу свою книгу, також, до речі, з мистецтва. І з того часу понеслося, я не можу зупинитися. Кожного разу якісь виходять новинки, їх хочеться купувати, тому що це дійсно затягується дуже цікаво читати. А ще цікавіше дізнатися, як все ж таки народжується книга. Тому що мені от завжди було якось от незрозуміло, як відбувається цей процес. Письменник приходить до видавця, видавець шукає автора, чи яким чином ви знаходите один одного? І так, і так. Справа в тому, що багато наших сучасних письменників, на превеликий жаль, не мають видавців і не мають самореалізуватися. Так? Приходять до видавництва, кажуть, от у мене є рукопис, я написав, я хочу видатись. Видавець здебільшого каже, так, вас же ніхто не знає, ви невідомий письменник, ми не можемо вас зараз видавати, тому що це якби не буде... Не хочуть ризикувати власними коштами. Не хочуть ризикувати власними коштами. Ми йдемо по іншому принципу, тобто ми підхоплюємо зараз нових, молодих, талановитих письменників і з нонфікшена, і з художньої літератури, і з дитячої, і намагаємося якби, їм дати шанс, тобто перші книжки, щоб вони вийшли, представлені були на тому ж книжковому арсеналі, на львівському форумі ми були. В цьому році багато новинок представили саме сучасних українських письменників, тому що тенденція, якби от останні десь років 5, мабуть, вже, це перекладна література. Тобто видавці намагаються купити авторські права якихось відомих там іноземних письменників і видати тут. Тобто це менше ризику і більше шансів, що її куплять, і це стане комерційним успіхом. А до речі, ви сказали про вигоду, так? Про користь. А скільки коштує, ну, приблизно видати книгу? От дорого це? Ну, якби це велике, це ж не робота одного-двох людей, це великий колектив видавництва, це редактори, коректори, випускний редактор, художники, оформітели, які працюють над цією книжкою після того, як отримали рукопис, його треба відредагувати.
треба перекласти. Там, якщо, тому що ми зараз намагаємося перекладати завжди, робити двомовні видання. На жаль, зараз це більше електронних книжок, більше якоїсь інформації в інтернеті. Mm-hmm. Люди, на жаль, стали менш читати. Але останні роки ми дивимося от по книжкових виставках, інтерес підіймається mm-hmm. у людей саме до паперової книги і саме до... От, до речі, про цифрові технології. А зараз ви правильно сказали, всі їдуть там, у них є такі читалки, і в планшеті, і в телефоні навіть читають. А як взагалі реагують на це видавництво? Ви не боїтеся, що скоро, ну, взагалі, жива книга, вона зникне? І, можливо, є якісь заходи, можливо, ви проводите якісь конференції з цієї теми. Як повернути людям цікавість, так, щоб от у нас 90% вони читали живі книги, а не електронні? Ну, дивіться, це якби, я б сказав би, це мода. Тому що, якщо ми подивимося на західний ринок, на західні книжкові магазини там, в Німеччині, да, там, у Франції, в Англії, то книжкові магазини дуже великі. І там дуже великі наклади. І я не думаю, що паперова книга найближчим часом кудись зникне. Звичайно, ці всі гаджети, які у нас сьогодні є, вони якби приносять це удобно, да, це зручно. Завантажили, там читають. Але є багато речей, які, як би мовити, не дуже зручно читати в гаджеті. Коли людське око дивиться на цей гаджет, воно якби все одно, що ми дивимося на якусь лампочку. І око дуже швидко почає. Дуже погано для зору. Да, так, дуже погано до зору. Шкідливо. Шкідливо, звичайно. Тому паперові книги, вони залишаються, якби, я думаю, що... Тенденція, я дивлюсь, останнім часом цікавість до паперової книги залишається. Зрозуміло, що якщо подобається книга, хочеться завжди і в колекцію якусь паперову собі отримувати, поставити так, на полицю, тому що це теж такий момент, який стимулює. Хоча, скажімо так, деякі видання там з собою в метро не поносиш, як, наприклад, деякі книги Стівена Кінга, коли там щось отаке. Так, і тут вилучає, звичайно, електронна книга. До слова про електронні книги. А видавництва, вони мають якимось чином способи видавати електронні примірники? Тому що, якщо відкинути піратство, то електронну книгу також треба придбати. Звичайно, якщо ви подивитесь зараз на інтернет-магазини в Україні, то ви можете придбати як паперову книгу, і тут ви можете придбати в електронній версії книгу. Або це буде PDF-формат, або EPUB, e-publishing, або там ще якийсь формат зручний для вашого пристрою, який у вас є. Тобто, і піратство, знаєте, воно є. Так, в електронній, але все більше люди прагнуть купити саме ліцензійну версію книги, навіть в електронному форматі. Але от про те, що жива книга, вона краща, от я впевнена в цьому, тому що, розумієте, ти от володієш, ти тримаєш в руках, ти можеш понюхати, я, до речі, обожнюю свіжий запах типографської краски, знаєте, оце так. От це буквально на тому тижні вийшла ця книжка. Свіжесенька, ми робили велику презентацію. Тож, про що я? Багато хто з людей люблять от володіти. Ви, пане Тимофію, я знаєте, що ви не лише видавець. Ви також щось маєте. І щось маєте дуже рідкісне і дороге. А ну розкажіть нам все секрет. Що ви приховуєте? Ой, ну це хобі, мабуть, таке. Справа в тому, що наша знімальна група просто побувала у вас, скажімо так, у виставковому просторі, побачила колекцію. І те, що ми там побачили, зараз ми хочемо вам показати в наступному сюжеті. Я ніколи не думав про тебе, як про колекціонера музичних інструментів, але тебе душа лежить до того, щоб їх врятувати, знайти десь і поставити належний стан, чи просто ти реально колекціонуєш? Насчет вот спасти. Откуда там, допустим, у меня очень большая секция духовых инструментов, да, то есть практически весь духовой оркестр, начиная от кларнетов, да, от флейт, и заканчивая геликонами, то есть тубы, геликоны, здоровенные трубы, все, как он попал в Житомире, шел под нос какой-то клуб. Естественно, его должны были сравнять с землей там, а при клубе там, естественно, еще при Советском Союзе там закупали здесь эти инструменты, и мне звонит один знакомый, говорит, ну жалко, просто вот жалко вот выкинуть на помойку там такой объем, да, не все могут там хранить.
Ну, где ты будешь клеить? На балконе, там, в квартире, там, либо там, в гараже. Там, ну, это же. Естественно, оно испортится, и нужно место для этого всего. Говорит, можешь там забрать, там, потому что оно все уйдет в утиль. Я, естественно, говорю, давайте, ну, заберу. Привез, посмотрел на это все, там, что-то работает, что-то не работает, что-то надо выкинуть. Там. И потихонечку сейчас начинаю, то есть, опять-таки, их реставрировать, там, натираем, меняем клапана. Там, а еще какие-то интересные истории с какими-то твоими экспонатами, которые потрапили до тебя? Ну, допустим, рояль, да, там, Циммерман, 1909 года. Рояль? Рояль. Он был в таком ужасном состоянии. Я нашел реставратора в Киеве, да, который привел его в порядок, отшлифовал, перетянули струны, задули в белый цвет, получился замечательный белый рояль. Сьогодні мені б хотілося розкрити таємницю одного з дуже старовинних інструментів – орган Хаммонд. Звідки в тебе цей інструмент і в якому стані він до тебе потрапив? Как-то случайно, буквально случайно, ми заїжджали к моєму знакомому в Києві, в гараж. По якимось там абсолютно не музикальним ділам, він не музикант сам, как бы. Я смотрю, стоїть щось у нього якесь похожее что-то, знаешь, издалека, в темноте. Говорю, что это такое? Да, это какой-то орган старый, говорит, не работает, убитый, говорит, и все. То есть я как бы понимал, что это за инструмент. Я говорю, слушай, я говорю, да, я говорю, он тебе надо, говорит, ну, бери там. То есть я его забрал, привез к себе, то есть он был в нерабочем состоянии. Я начал находить схемы, то есть это все делал сам полностью, с паяльником, нашел все полностью схемы его, там, слава богу, да интернет, что? Да, есть. А знакомые мои с Америки мне заказал, им прислали комплекты ламп полностью новые, какие-то недостающие там. И так вот потихонечку, то есть у меня там, ну, определенное время, там где-то полгода ушло на его восстановление. То есть восстановили и, как говорится, как видишь, нормально играет. Які ж музиканти брали цей інструмент в тебе для свого виступу на сцені в Україні? Джазові музиканти. Це Джон Модескі, звісний джазовий музикант, приїжджав в Київ. Джоя Ді Франческо. Це іменно от хаммондіст, він вважається, хто грає на хаммонд-органі. Був замечательний концерт в Октябрському дворці. Я бачу, що на цій Леслі Колонці багато підписів відомих людей. Кен Хенслі – один із основателів, да, групи Юра Хіп. Це органіст Джо Кокера. Глен Хьюз – бас-гітарист Deep Purple. Звісно, Джон Лорд. Джон Лорд для мене – це, знаєш, як для клавішника, як ікона якась, знаєш. Я твоє відношення знаю до цієї групи, до творчості Джон Лорда. Ну, для меня считается верхом, как бы, который я вообще, это была моя мечта. И у него было выступление во дворце Украина с симфоническим оркестром национальным. Когда он на репетиции первый раз подошел к инструменту, поиграл, поиграл, говорит, it's your Hammond organ. Yes, it's mine. Nice sound. Для меня это было вообще, знаешь, классный звук, говорит, обалденно. Тобто він вже має свою історію на українській землі, так? Цей Хаммонд величезно. Совершенно вірно. Давай подивимось в майбутнє. От саме ти. Що ти хотів би залишити нащадкам, так, своїм? І що б ти хотів, щоб вони несли далі? Ти знаєш, у мене з сином навіть була така шутка. Я говорю, слушай, Слава, говорю, от у нас, говорю, от Хаммонд є, да, такий от унікальний. Ну, уникальность, в первую очередь, в чем? Не в том, что инструментов. Инструментов по всему миру много, а именно вот автографов людей, которые играли. Говорю, давай продадим. Может. Он говорит, не, ни в коем случае, все, мое, говорит, это. То есть это я спокоен, как бы, да, как говорится. Ну, оно останется, оно будет передаваться, там, как говорится, от отца сына, от сына к внуку. Там, то есть, может быть, в конечном счете, мир-то меняется, да. Может, это когда-то вообще будут музейные экспонаты.
чтобы люди видели, как оно было, как оно играло, как оно действовало. То есть это образовательное, это, как я уже упомянул, знаешь, что мы делаем учебники. Мы имеем прямое отношение к образованию. Все-таки этот дух образовательности все-таки у нас остается. Вот это, я считаю, это правильно. Это вот наша цель, и мы должны нести это в люди, мы должны этого придерживаться. Не забывать о наших детях и показывать им історію, щоб вони бачили, як це все було. Ми хочемо побажати від всіх глядачів каналу КРТ, щоб в тебе з'явилася не тільки думка до створення музею, але й можливості. Спасибо. Колекція, дійсно, меломани зараз можуть сидіти і такі, а я хочу це подивитися, я хочу на цьому пограти. Це інструмент хаммонд-орган, на якому грали такі великі рокові музиканти, як Джон Лорд, Кен Хенслі, так, вся епоха от Beatles, Rolling Stone, тобто, ну, вся епоха цієї музики з 60-х років, вони використовували цей інструмент, і він мені дуже, якби, знаєте, такі дорогі, ну, як сам звук, як само відчуття його, і от тому, якби, він в мене улюблений, так. Дійсно, так от з гаражного брухту дістати якийсь там інструмент, саме тому, що ти слухаєш цю музику, і саме тому, що думаєш, що на такому інструменті грав там Джон Лорд і Ген Хенслі грає, а потім ці ж люди грають на цьому інструменті. Так, звичайно. Просто, ну, це саме інструменти, як хаммонд-орган, сучасні синтезатори, сучасні клавішні інструменти не можуть повторити цей звук, це теплий звук, це вібрато фірменне, да, його фірмове. Тобто, тому, коли приїздять до України з концертами якісь мега-зірки, там, так, ну, як той же саме Джо Кокер, да, от приїжджав, вони в райдери завжди вставлять цей інструмент. Кажуть, нам сучасно нічого не треба, нам треба оце, саме отой старовинний, десь знайдіть, нам привезіть, чому поставте. Чому це через звучання? Саме так. Унікальне, так? Так, це унікальне звучання, яке не може повторити жоден, на сьогоднішній день, я вважаю, синтезатор. Я думаю, що про вашу колекцію вже можна видавати невеличку книгу, в принципі. Так що, ти бачиш, ви сам видавець, тому давайте. Авторське прізвище теж має з'явитись в якійсь книзі. А є така ідея взагалі в планах? Ну, поки що не думав, але можна над цим задуматися. О, Женя, патентуй. Будеш тим автором. Дали гарну ідею. Дякуємо велике, що прийшли сьогодні до нас. Тимофій Бусел, книговидавець, колекціонер, музикант. Людина з великим серцем. Ну, наснаги вам успіхів у ваших справах і видавництві. І хай колекція збільшується музичних інструментів. Ти і автографи ті також збільшуються, чому б ні. Дякую вам. До слова, якщо ви проговорили про музичні інструменти, Каті, є такий музичний інструмент, називається він карильйон. Чула коли-небудь про такий? Ні, не чула. Але ти ж завжди мене хочеш підловити на чомусь, я вже знаю. Ні, чому підловити? Просто поділитися чимось дуже цікавим. Ти бачиш, журналісти нас недарма, знаєш, нарили той матеріал. І зараз подивишся сюжет і все дізнаєшся про карильйон і не тільки. Поки друзі австралійця Пітера Брея опановують гітару і піаніно, він обрав для себе не зовсім звичайний музичний інструмент. Багато хто каже, це найдивовижніше, що я бачив у світі. Треба грати кулаками, а можна й долонями, щоб добитися іншого звучання, є й педалі. 4 роки тому Пітер відгукнувся на заклик прийти і спробувати зіграти на карильйоні. Цей інструмент складається із численних дзвонів, які зазвичай розміщені у вежі. Нині ж 19-річний молодик готується стати професійним виконавцем на цьому музичному інструменті, чимось схожому на орган. Мені дуже подобається, що він аж такий незвичайний. А ще він дуже гучний, і це найбільший інструмент у світі. Зараз ми всередині нього. Як і Пітер, його викладач Лін Фуллер прийшла вчитися грати на карильйоні, побачивши оголошення в газеті. Там було все так описано, що я подумала, що навряд чи зможу. Та за тиждень знову подивилася на статтю і вирішила, у мене вийде. В Австралії є всього 2 карильйони. Це означає, що Пітер – один із небагатьох молодих виконавців країни. У нього постійно виникають нові ідеї. Торік він вирішив зіграти на карильйоні тему із «Зоряних воєн». Зараз працюю над головною темою з «Гаррі Поттера».
У липні молодик відправиться до Бельгії, щоб представити Австралію на престижному міжнародному конкурсі. Він проходить щоп'ять років. Доти Пітер посилено тренуватиметься, а це означає, що біля озера Берлі Гріфін у центрі Канбери відбудеться ще багато безкоштовних концертів. Який крутий інструмент. Слухай, я б залюбки спробувала на такому пограти, але, на жаль, немає в нас. Пошукаємо, добре, але коли знайдемо і він з'явиться, я певен, що Діна Бернацька повідомить тобі про це, тому що в неї завжди свіжі новини. Тож, Діно, якими подіями на даний час ти нас порадуєш? Дякую, Женю, і до новин. Президент України Володимир Зеленський збирається підняти на нормандській зустрічі питання обміну всіх на всіх та хоче повернення утримуваних українців до Нового року. Про це він заявив під час спільного брифінгу з прем'єр-міністром Швеції Стефаном Левеном, який прибув до Києва з офіційним візитом. «Укрпошта» забезпечить доставку пенсій та субсидій у 2020 році за новими тарифами. Зазначається, що нові фіксовані тарифи дозволять «Укрпошті» отримувати багатотисячну мережу відділень та забезпечувати надання всіх необхідних сучасних послуг на території всієї країни. Зокрема, в сільській місцевості, де мешкає понад 15 мільйонів українців. Вже з 1 січня 2020 року вартість послуг доставки пенсій та субсидій у місті становитиме трохи більше 1% від суми відповідної виплати. А у селі та селищі міського типу – 2,5%. Повідомляється, що за цей час команді «Укрпошти» вдалося збільшити свої доходи, комп'ютеризувати відділення, впровадити нові діджитальні рішення, а також покращити якість наданих послуг та міжнародне визнання. 12 областей України вже додані до Є-реєстру дозвільних квитків на заготівлю деревини та відображаються на карті заготівлі деревини. Про це повідомляє прес-служба Державного агентства лісових ресурсів України. Так, на сайті пілотного проєкту Держлісагентства «Ліс у смартфоні» оприлюднено інформацію про 33 тисячі виданих лісорубних квитків. Верховна Рада у другому читанні ухвалила зміни до закону про ринок електричної енергії. За проголосувало 274 нардепи. Законопроект викликав бурхливе обговорення перед ухваленням. Його з трибуни Верховної Ради представив голова Комітету з питань енергетики та ЖКХ Андрій Герус, який наголосив, що норма є забороняючою та убезпечує Україну від постачання електроенергії з Російською Федерацією за двосторонніми контрактами. Водночас народні депутати, які не підтримують цю правку, наголосили, що норма дозволяє експортувати російську електроенергію через Білорусь. За словами Гереса, обсяги імпорту електроенергії з Білорусі наразі становлять 1,5% від усього обсягу імпорту. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет анонсував законопроект про спрощення взаємодії з податковою, зокрема, щодо скасування книги обліку для ФОПів, які не є платниками ПДВ. Про це він написав у своїй сторінці у Фейсбук. З його слів, цього тижня було зібрано чи не рекордну кількість підписів за цей законопроект від депутатів з усіх фракцій. Деталі дивіться у вечірньому випуску «Прайм Аналітика». В якій галузі в Україні працює більше всього людей? Статистика дня. Так, міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Малованов розповів, що найбільше українців працює в торгівлі, сільському, лісовому та рибному господарстві та промисловості. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук, а також додав, що найменше людей працює у сфері інформації та телекомунікації. До новин спорту. Нам є чим пишатися. Українка отримала золото. Так, представниця української легкої атлетики Софія Ярмчук перемогла на змаганнях Best Woman, які приймав Рим. Софія Ярмчук подолала 10 кілометрів всього лише за 32 хвилини 45 секунд. На зимові свята в Україні призначили вже 19 додаткових поїздів та продовжили маршрути 7 поїздів, повідомляють у прес-службі «Укрзалізниця». Загалом до зимових свят «Укрзалізниця» планує призначити 35 додаткових поїздів. В Україні 5 грудня очікується погода переважно без опадів, однак у східних областях місцями невеликий сніг. Тому бережіть себе та одягайтесь тепліше. Наразі це усі новини на цю мить. Залишайтесь телеканалом КРТ. Я бажаю вам хорошого дня. Катю та Женю, до зустрічі.
Це була Діна Барнацька з актуальними новинами на даний час. Ну, я нагадаю, що всі випуски нашої програми, які ви пропустили, та й майбутні, ви можете побачити на нашому каналі на YouTube. Не забудьте підписатися. Повертаємося до новин. Ну, не новин, а до нашого інфопривіду. Справа в тому, що 30 листопада міг би святкувати свій день народження видатний український співак Назарій Яремчук. Так, його пісні живуть у кожного в серці. Чули хоча б один раз усі українці і далеко за межами України, і дорослі, і малі. Всі люблять. Це золотий фонд української естради. Цього року Назарію Назарійовичу могло б виповнитися 68 років. І давайте ж пригадаємо ці музичні шедеври, які він виконував. Співує постійно і на кожному кроці. І якщо вмикається ця пісня, то всі ми починаємо співати не тільки в душі. Ну от сьогодні, як ми обіцяли, Ексклюзив тут у нашій студії. Народні артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки. Панове, доброго ранку. Дуже раді вас доброго сьогодні ранку. Бачити. Да, вітаємо. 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 Будь ласка, сідайте. Вітаємо. Дякую. По-перше, дякуємо, що знайшли час у ваш щільний графік, тому що графік у вас досить щільний. Ми це вже в цьому вже переконалися і дійшли до нас до студії. Сьогодні... Дуже раді вас бачити. Дякуємо. Така ж мурахи шкірою просто йдуть. Сьогодні дійсно хочеться говорити з усмішкою на обличчі, хочеться говорити дуже позитивно, тому що ваша родина, ваш тато – це щось неймовірне в українській культурі. І ми знаємо Назарія Назаровича як великого українського тенора, співака, артиста, пісні якого знають мільйони українців, є мільйони шанувальників. Але все ж таки цікаво, а яким ви знали тата? Він був для вас артистом чи кимось іншим? Ну, по-перше, нам з братом справді дуже приємно сьогодні завітати до вашої студії, тому що сьогоднішня програма присвячена пам'яті нашого тата. В зв'язку з тим, що буквально нещодавно, 30 листопада, був день народження. І тому нам подвійно приємно з братом сьогодні бути з вами. Ну, звичайно, для нас він був просто татом, який міг і насварити, і подаруночки подарувати, і просто так, знаєте, ну, як в звичайній нормальній родині. Ви дуже схожі обидва, от дуже схожі на вашого тата. Скажіть, будь ласка. Мені більше, знаєте, подобається інше. Коли я вже вам казав, коли моєго сина бачать, кажуть, о, як же він схожий на діда. А ви пам'ятаєте настанови, які він вам давав? Що він вам казав? Ну, звичайно, тато був дуже такий... Він, з одного боку, намагався нас завжди заохочувати, ніколи не примушував нічого робити, завжди придивлявся. Тому так якось по життю, от іноді часто нас запитуються, чому ви співаєте, чому ви вибрали цей шлях. А нам ніхто його не нав'язував ніколи, цей шлях. Ми завжди були в колі, в музичному колі, завжди навколо нас звучали пісні, музика. Якось це все природньо влилося в наше життя. І тому якось він завжди так дуже делікатно, хоча був і строгий часом. Тому діти ж, вони ж теж бишкетують, і ми не виняток. І ми розуміли, що є, в чомусь є межа, в чомусь треба. Але в цілому ми були досить такі покладисті в дитинстві, і якихось таких витівок сильних у нас не було. Я думаю, що, напевно, стіни філармонії в Чернівцях, ви знаєте, дуже, дуже добрі коридори різноманітні. Частенько вам доводилося бути на репетиціях, на концертах, за лаштунками?
Ну, звісно, бо так же час десь треба проводити, і щось там, як кажуть, і батьки брали нас з собою на роботу. Так і ми говорили, що ми їдемо на роботу. Як ми жили в Чернівцях, на так Південно-Кільцева така вулиця, там такий чеський район був, чехи збудували, і от там була у нас квартира, і ми їздили на тому тролейбусі. Правда, забув вже, який номер тролейбуса. І для нас це була, знаєте, цей тролейбус, він для нас був як атракціон. Ось, і ми їздили з батьками, бо немає, ну, брали на собою, мама, тато, і не займалися своїми справами. Ми там вже сиділи, щось там десь в кафешці, чи десь там бігали, якісь щось там, знаєте, як діти, таке дитинство. Так само, як я вже пам'ятаю, зараз ми з братом їздили на концерт, мали тут на Київщині, і брали своїх малих. То шуму було, ну ми трошки менше були шумні, ми менше робили галасу, як наші малі. А скільки у вас дітей? У мене 2 синочка. Угу. Назарія у вас? 2 синочка і донечка. У нас маленькі дітки, тому ще так досить непросто їх брати з собою, тому що одного разу ми намагалися, і це був такий зіпсований режим. Дитина вже спить, потім прокидається, потім спить. Це складно і важко. І нас, ми теж не пам'ятаємо, в такому віці залишали бабусі в маленькому. А вже коли ми вже були більш доросліші, тоді вже нам було це цікаво. Ці подорожі, міста, постійно щось нове, щось цікаве. Це було дуже і дуже цікаво. Але також про філармонію, то ми пам'ятаємо дивани всі теж філармонії, тому що ж допізна, а у нас саме рано спати лягали, тому чи стільчики, і так ми там засинали. Нас там прикривали, там всі ці працівники, працівниці особливо, там цукерками, там, чаями напоювали. Ну так, тобто, життя все гарно, бо воно все було так дуже якось так щемливо. Творче життя було з самого дитинства, в принципі. Так, я пам'ятаю, що ви так згадали про філармонію. І пригадую ще малим, як і тато, і мама говорили от, з вахтерами вітатися, з вахтерами, з консьєржами всіма. І ми завжди, один раз я не привітав, от я поотримав. І все, то вітався з кожним по 5 разів. А мені ще цікаво, от, чи пам'ятаєте ви, чи слідкували ви за татом, за тим моментом перед тим, як він виходив на сцену? Тому що я думаю, що для мене взагалі дуже цікаво бачити артиста, коли він готується до виходу на сцену. Тому що, як не дивно, професіонали, незважаючи скільки б вони вже виступали, скільки вони співали, я думаю, що і ви так, панове, все ж таки є хвилювання перед виступом завжди. І є якісь свої, напевно, і ритуали. Чисто свої. Ну, ви знаєте, звичайно, я вже можу навіть по собі сказати, завжди хвилюєшся. От де б воно не було, чи це якийсь невеличкий захід, чи це якийсь величезний зал, там, чи це велика кількість людей, чи це невелика, все рівно якесь хвилювання є. І потім ти проходиш, якось його долаєш, воно все вже йде по своїй, як то кажуть, іде. І воно невідомо, від чого воно залежить, то спілкування. Інколи просто так хочеться говорити, говориш, іде. А інколи бац, і воно зовсім так якось вже, звичайно, що є вже напрацьовані якісь там фрази, якісь там моменти, що знаєш, як відчуваєш. І також і в тата було, я пам'ятаю, якось десь, навіть в інтерв'ю, я так сам не помічав, він казав, що він хвилюється. Ну так це є норм. Ми ж всі живі люди, правильно? Людей природньо хвилюватися. Ну я пригадую, він розпівався обов'язково. Міг і голосно, міг і так от про себе. Тобто, ну, співака повинен голос вже бути підготовлений перед розігріти. Як вийти на сцену, щоб, ну, щоб було відчуття вже впевненості і так далі. А стосовно хвилювання, звичайно, це є риса природня. І я пам'ятаю, тато теж казав, що є, звичайно, це хвилювання, але воно повинно бути у будь-якої все ж таки людини, яка відповідально відноситься до своєї роботи. Як людина, яка нічого не хвилюється ніколи, то це вже насторожує. Повинно бути трошечки, але хвилювання. Скажіть, будь ласка, а чи є у вашому репертуарі пісні «Батька»? І чи часто до вас підходять люди взагалі на концертах, згадують, щось запитують? Є, в нас не так, як не диво, у нас не так багато пісень з татового репертуару. В інших артистів значно їх більше. Але звісно, що є. І, можна сказати, найперша пісня, яку ми заспівали, власне, пісню, яку співав тато, то це була «Родина». Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
після цього ми вже започаткували пісенний фестиваль «Родина». Якось родина, навіть, можливо, навіть не тому, що тато співав, але це слово якось таке дуже ємке. І ось цей текст, вірш, який написав Вадим Крищенко, він якось так, от це відчув оту таку сутність українську, мабуть, я б сказав. Ну, і Олександр Злотник – музику, але слово я маю на увазі в даному випадку. І є, ну, звісно, «Червона рута». Хоча ми і так з братом досить пізно почали співати. Якось записали, була у нас для якогось проєкту телевізійного. Я вже навіть не пам'ятаю, який що це був проєкт. А потім ми і не співали «Червону руту». А дивимося, ну, абсолютно всі співають «Червону руту». Абсолютно всі артисти, навіть композитори, які, але вони визнають, що це... І люди теж почали просити, навіть вигукувати на концерті «Червону руту». Ми так якось... А потім почали співати. А чому ні? Ось, ну, «Червона рута», «Родина». Я ще співаю інколи «Стожари». У період дуже довгий я її не співав цю пісню, а потім якось так знову теж. Буває на концерті навіть люди підходять, просять, кажуть, а заспівайте мою улюблену пісню, там, «Стожари». Чому не заспівати? А я ще хотів попитати саме про пісенний фестиваль «Родина», тому що цього року, як ми відомо, його не було. Так. Але до цього, нагадайте, з 2005-го чи з якого року почався фестиваль? Досить... Зараз... Взагалі це була ідея Назарова. Я не сильно хотів того фестивалю, бо там багато клопотів, якщо чесно. Я кажу, ні, давай будемо щось робити, такий фестиваль, давайте. Кажу, ну давай, так ми, як кажуть, Назар, хоча думають, що я це все. Знаєте, ні, це він. Ну, у нас була дійсно така ідея, потім разом ми дійшли до того, що дуже важливо дійсно, щоб в Україні був такий фестиваль, який міг зібрати всю українську естраду, щоб улюблені співаки, мільйонів українців, вони дарували їм свої пісні, щоб не тільки були татові пісні, хоча там значна частина, а якщо, наприклад, є знакові пісні у творчості того чи іншого виконавця, то вони теж будуть звучати, щоб було таке. І мені здається, що ніколи не буває забагато гарних пісень. Вони повинні линути, повинні звучати і повинні фестивалі бути в великій кількості. Це дуже і дуже добре. Завжди так складалося, що завжди дуже багато глядачів. І нам постійно, коли буде родина, коли буде навіть так родина. Ну, ми цього року її не проводили, бо мали багато інших клопотів. І ми своїх особистих, і держава мала клопотів багато своїх, та не до фестивалів. От, і в нас гастролі багато цього року так за кордоном якось так склалося, що дуже насичено, що немає, ну, тобто не можна розірватися, або як просто його кидати. Але цього року ми провели, буквально тиждень тому, дитячий вокально-хореографічний конкурс-фестиваль «Родина». Ми трошки по-іншому це зробили. Родинка. Так, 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 так. Де з'їхалися діти, ми його проводили в Київському палаці дітей та юнацтва. Це колишній будинок піонерів, якщо так, я щось так більше його запам'ятаю, так згадую, як зараз називається. От, і з'їхалися діти з усієї країни. Були два таких головних блока – це танцювальний, тобто хореографічний, і вже, власне, вокальний. От. І це теж було дуже цікаво, дуже так насичено. Ну, тут було трошки нам з братом простіше, бо займалася команда професійних людей, Prime Company, Людмила Кошнір. Всім-всім-всім абсолютно, ми просто, так би мовити, долучалися вже до тої роботи. Але вам видно, якщо чесно, що задоволення отримали від цього. Ну, а як же, це ж дуже цікаво, дуже безпосередньо спостерігати, споглядати, як ростуть діти, як з'являються нові зірочки, як творчість, як вони показують, справді, формується їхня особистість, таланти. Це дуже цікаво, це видно, наприклад, нам з точки зору вже досвіду, що ось-ось і зможе ця дитина ще трошки і стане, може, от пару кроків потрібних кроків до вже такої професійної діяльності. Скажіть, будь ласка, а ви б хотіли, аби ваші діти продовжили також співочу кар'єру? Ви знаєте, ми намагаємося так, щоб діти потім самі зрозуміли, наскільки це їм потрібно, наскільки вони це хочуть, наскільки вони хочуть себе виразити, власне, в цьому музиці. Тому що музика також, вона багатогранна. Це ж не тільки вокальний спів.
Тут багато всього є цікавого. От, абсолютно з вами згоден. А до слова, Назарій Назарійович не наставляв вас от на музичні стежки з дитинства? Чи ви... я вам скажу, він так говорив, що ми самі вибирати, але він так настирно це все про сам прокладував, і вже це вилі, що це ми робить. Ну, так, я це зараз це розумію. Мудрий батько. Так, ну, вдячні, тому що, ну, хто з дітей хоче займатися, ходити в музичну школу, фортепіано, ці всі гами грати, ці всі етюди. Це, ну, хочеться побігати, а це треба сидіти, займатися, а тобі там друзі чекають футбол поганяти, розумієте? Це ж є свої нюанси. До слова, почитав біографію Назарія Назаревича, що в нього був такий момент, коли він став, хотів стати географом і навіть вступав до університету, і була навіть робота, так? Наскільки це вірно? Ну, дивіться, він після того, як закінчив школу, і він поступив в університет на географічний факультет, вища освіта. І... Йому це подобалося, так він закінчив, і потім на кафедрі там мав певну там посаду. Ну, але, знаєте, у кожного своє. Все рівно музика його знайшла, і спів його знайшов, і Господом було йому, як кажуть, приготовано інший шлях, не фізико-географічний, а творчо-вокальний, мистецький. Але оскільки ми знаємо з розповідей нашої мами, той період, коли він, ну, вибирав свій шлях, свій життєвий шлях, ким йому бути, в нього були такі моменти, що, ну, деякі такі тертя, якісь деякі конфліктні ситуації творчі, власне, там, філармонії, з творчими особистостями, що йому, яким він хотів навіть уже і кинути, і не співати, і так далі. Але в той момент мудра дружина підтримала його, і навіть він вже не хотів йти в філармонію, вже все, я сказав, ну, тобто, такий характер був, не вже, ну, трошки, скажіть, в гарному сенсі впертий, тобто, ну, якщо він працював, співав, то він так вперто добивався чогось, а тут вже він прямо аж вирішив, що от не, все, я не буду, і так далі. І тоді мама подумала, ні, ну, це ж нікуди не годиться, ти ж треба виручати. І мама тоді пішла, говорила, що ви ж розумієте характер, і треба ж творчі люди, вони дати трошки почекати, він там стухне, потім все повернеться, як і було, і йому ж треба співати, треба трошки розвиватися. Ось, і тоді якось це вирівнялося і знову повернулося на круги свої. Вашим батькам притаманна неабияка мудрість у житті. Для того, щоб чимось займатися, треба багато навичок з різних сфер мати. Тому воно все-таки збиральний образ має, знаєте, і діяльність збиральна. Тому сказати тільки, що, власне, спів. Для того, щоб вийти на сцену спати, треба дуже-дуже багато до того зробити. І в нас ще багато що не зроблено, що хотілося. Це ж не так, що от все, от, власне, вже от ми, все у нас так ідеально. Ні, абсолютно ні. А про плани на майбутнє щось скажете? Або секрет? Ой, ви знаєте, це так, мені так смішно завжди, коли, але не хочу вас образити. Які у вас плани на майбутнє? Жити, творити, любити і радіти. Вони завжди мінливі, можна так сказати, в двох словах. Тому що часто буває таке, що озвучиш плани на майбутнє, а потім все рівно в процесі щось зміниться. Можна планувати, але життя, воно мінливе, воно йде якось в ногу з часом, і час диктує свої корективи. Є така народна приказка, так? Хочеш насмішити Бога, розкажи йому свої плани. Свої плани. Але можна сказати плани, це наші концерти, це наші гастролі, у нас заплановані концерти і в Італії, і зараз, власне, от були, і ще є в планах, і за кордоном багато, і в Іспанії, от, і в Німеччині, і наш фестиваль. Сподіваємося, що ми, власне, зараз підходимо вже до того всього, щоб його Але ж Україна побачить також ваші концерти, дуже-дуже. Так, часто. І в Україні теж. У нас зараз в кінці місяця концерти є, там, наприклад, в Палаці Україна, Шлягер, ми виступаємо, потім у нас сольний концерт у Львові 26-го, 27-го, 28-го, перепрошую, грудня у нас у Львові, прямо перед, вже перед Новим роком. Сольні концерти. Концертний тур Вінниччиною планується. Так, зараз, якраз проходить у нас зараз концертний тур Вінниччиною. Ось, тому, і після Нового року теж у нас багато таких насичених планів. І дитячий пісенний вокально-хореографічний конкурс, фестиваль також в лютому місяці.
Друзі, буде. Маєте можливість почути Яремчуків вживу. Приходьте на концерти. А до слова, мені цікаво, от новорічні свята передують. Ви збираєтеся всією родиною на Новий рік чи святкуєте вже зі своїми родинами? Я вам скажу, плани на майбутнє. Цього Нового року ми будемо співати в Римі на новорічному корпоративі. Тому ми вдома не будемо. Перша, друга нас вдома не буде. Це я так зразу вам кажу. Робота артистів, вона, мовляв, і хотілося б, напевно, посидіти в родинному колі, але ж така доля вже ваша. Так. Артист, ми будемо на сцені на новорічному. Ми потім надолужимо. А ми надолужимо на Різдво, так. На Різдво надолужимо. Ми чекатимемо на вас іще у нашій студії і сподіваємося, що ви заспіваєте нам, ми тут почуємо. Обов'язково. Але дуже щасливі, що династія Яремчуків продовжується, як бачимо. І справа Назарія Яремчука жива, живе і буде жити, сподіваємося. Так, і тепер же прізвище Яремчук, воно звучить ще як сильно звучить. Дякуючи вам. Дійсно, дякуємо вам за це. Дуже дякуємо, що завітали до нас. І вам теж дякуємо, що в сьогоднішній програмі поговорили про тата, згадали, і вона була присвячена, власне, його світлій пам'яті. Народні артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки. Ну, а на цьому моменті мусимо прощатися, бо час нашої програми дійшов до свого завершення. Нагадаю, що сьогодні для вас програму вели Катерина Іванова та Євген Бурков. Ну, а ви слухайте хорошу музику, згадуйте своє коріння, любіть свою родину. І тоді, мені здається, все в житті буде трошечки яскравіше. На все добре, друзі. Чекаємо на вас завтра у цій студії у той самий час.